Астрологічний прогноз на 6 листопада. Овен. Вам слід налагодити складні відносини. Приділіть увагу родичам і друзям. Нові справи утруднені. Розберіться з колишніми і тільки намітьте перспективу на майбутнє. Зачекайте більш сприятливого періоду. Тілець. У вас з'явиться бажання що-небудь змінити в житті. Але не квапте події, все може змінитися в останню хвилину. Тісний зв'язок свідомості і підсвідомості дасть правильну оцінку собі і оточуючим вас людей. Ймовірно, відновлення колишніх романтичних відносин. Близнюки. Сьогодні зірки рекомендують поберегти свої нерви. Ймовірна можливість конфлікту з друзями або сварка з родичами. Сьогодні не найсприятливіший день для кардинальних змін. Все ще попереду. Рак. Сьогодні не можна сумувати і засмучуватись, хоча ви відчуєте незрозумілу тривогу. Не займайтеся домашніми справами. Відпочиньте в колі сім'ї. Бажано провести вечір при свічках. Рекомендується надіти новий одяг. Він подарує відчуття, оновлення і очищення. Лев. Сприятливий день для професійної діяльності. Ймовірна новина, дружня порада або зустріч з родичами можуть позитивно позначитися на матеріальному добробуті, стати поштовхом для фінансового злету. Не рекомендується брати на себе занадто багато проблем або хапатися за кілька справ відразу. Діва. Від вас буде потрібно реалізувати здатність адаптуватися в складних умовах. Велика ймовірність серйозних змін у вашому житті. Цей процес буде болючим, тому вам потрібно поберегти свої нерви і не квапити події. Нові справи утруднені, розберіться в розпочатих раніше. Терези. Тривожний і неспокійний день. Можлива неуважність і невпевненість собі, що послужить причиною конфліктів з оточуючими. Не бажано складати плани на майбутнє, приймати остаточні рішення. У другій половині дня сприятливі контакти з протилежною статтю. Скорпіон. Цей день починає найбільш напружений для скорпіонів місяць. Він сприятливий для ділових зустрічей, знайомств, планування діяльності. Але потрібно врахувати, що скорпіонам буде важко досягти успіху, так як можливі перешкоди і неприємності. Сподівайтеся тільки на себе. Природжене почуття впевненості в собі і здатність спокійно переносити всі випробування буде сприяти успіху. Стрілець. Сьогодні характерна для вас прямота суджень може стати причиною загострення відносин з близькою людиною. Емоційний сплеск, необережне висловлювання можуть перешкодити досягти успіху в справах. Вірогідні погіршення самопочуття або проблеми з майном. Зірки рекомендують не квапити події. Козиріг. Швидше за все, всі проблеми будуть пов'язані з фінансовими втратами або надходженнями. Велика ймовірність швидких змін в службовому або суспільному становищі. Слід задуматися про власне здоров'я. Водолій. Удача на вашому боці. Зірки припускають несподіваний поворот у вашому житті. Інтуїція і передбачливість допоможуть вам знайти правильний напрямок життєдіяльності. Невиключений ризик і сміливі рішення, які можуть принести чималу вигоду. Головне – вчасно зупинитися. Риби. День символізує вибір мети, концентрацію енергії і посилення зовнішнього впливу. День може принести рибам незрозумілу тривогу, відчуття роздвоєння, прорахунки, обмани, велика схильність до захворювань. Зірки попереджають вас про те, що надмірна чутливість і довірливість можуть стати причиною багатьох страждань. Постарайтеся змінити в собі точку опори. Не піддавайтеся надмірному впливу навколишніх людей. Будьте сильніше, зробіть крок до досконалості. Це був астрологічний прогноз на 6 листопада.